ми на пляжі Циганка. Тут триває перший у Тернополі чемпіонат зі стріт-воркауту. На перший етап змагань в індивідуальний фрістайл зареєструвалося 14 учасників. За моєю спиною виступає учасник Назар Слободянюк. Перший раз взагалі змагаюся на такому здійні. Дуже було приємно виступати, хороша атмосфера заражає. Займаюся особисто цим спортом рівно рік. Стимулював мене мій друг, який просто підтягувався, а вийшло все так, що просто вихід на одну вийшовся, далі на дві. Воно мене занесло, і так от я тут вже хобі, так як моя улюблена справа. В індивідуальному фрістайлі кожен учасник має до 2 хвилин, щоб показати трюки, які вміє виконувати на перекладені брусах, підвісних кільцях, драбині чи гумовій плитці під музику. З дитинства займався, на карате ходив, на різні єдиноборства. І батько мене так з дитинства навчив, що спорт, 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 воно само якось так пішло. Навчився ходити на руках. Спочатку цікавився дуже паркуром, думав, що це моє. А тут зайшов якось на шкільну площадку і зрозумів, що паркур – це добре, але воркаут більш кращий для мене, більш підходящий. Суддя змагань Іван Твердун розповів про те, як оцінювали учасників у першій номінації. В першому етапі перемагають учасники, ті, які покажуть найбільшу кількість елементів і найкрасивіше їх зроблять, тобто найчіткіше і найрівніше. Критерії оцінки – це було ефектність, видовищність, як вони мотивують публіку до більших аплодисментів, чистість елементів і технічність виконання. Співорганізатор Андрій Смолярський розповів, які ще будуть номінації. Це якраз закінчиться і почнеться командний фрістайл, тобто коли команди будуть між собою змагатися. Далі будуть номінації. Номінації будуть розділені на підтягування, підтягування з додатковою вагою, бруси з додатковою вагою, ходіння на руках, виходи силою. Після того буде завершення чемпіонату і призи зразу. І любительський армресінг по закінченню вже після чемпіонату. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.